Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди о цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події середи дивіться просто зараз. Одна людина загинула, четверо травмовані. На Полтавському шосе зіткнулися 4 вантажівки. Поліція відкрила кримінальне провадження. Дит-майданчик у стилі одноразового посуду та пагорби краплі. У Дніпрі продовжують реконструкцію парку Писаржевського. Місяць без газу. У Дніпрі мешканцям будинку на Херсонській відключили блакитне паливо. Коли демонтували аварійний під'їзд, роботи завершили, газопостачання не повернули. У дитячих крамницях попит на україномовні іграшки. За 30 років незалежності в Україні малеча змінила вподобання. Забавкам, які читають вірші та співають рідною мовою, сьогодні віддають перевагу 70% батьків. І про це та інше більш детально. Місяць без газу. У Дніпрі мешканцям 5-го будинку на Херсонській у липні відключили блакитне паливо, коли демонтували аварійний під'їзд. Роботи завершили, втім газопостачання у домівки так і не повернули. Люди звертаються до Дніпрогазу, телефонують на гарячі лінії різних служб, проте результату жодного. Чому мешканці майже сотні квартир змушені вчитися жити без блакитного палива – далі в сюжеті. У Анастасії двоє малих дітей. Каже, їх постійно треба мити. А у її квартирі воду гріла газова колонка. Тепер же газу немає. Відтак доводиться воду гріти на електроплитці. На ній же і готувати. Сім'я велика, двоє дітей. Зараз больний дідусь вдома. Муж на роботі, ну, треба готувати. Часов по 6, по 7, тільки на кухні. Так само на електропічках готують інші мешканці цього будинку. Відтак побоюються за електропроводку. Также греется вода вот бойлером, получается, и идет большая нагрузка на эти все сети. И мы боимся, что даже оно все просто-напросто может сгореть. Вот, и тогда останемся еще и без света, не только без газа. На чиновників та газовиків люди вже й не сподіваються, говорить Катерина Білоус. Обіцяють підключити, але ніяких результатів. В Бергазі нам сказали, що комунхоз заявку дав. Ну, чекайте очереди. Газ на Херсонській 5 з'явиться тоді, коли фахівців Дніпрогазу пустять у кожну квартиру, аби вони перевірили систему газопостачання. Та коли укладуть усі необхідні акти та договори, аби з'ясувати, де чиї комунікації. Подбати про це має управитель будинку. Така офіційна відповідь Дніпрогазу. Проте залишати людей без блакитного палива більш ніж на 3 дні – незаконно, стверджує дніпровський адвокат Станіслав Ліфлянчик. Ба більше, ходити за постачальником послуг, аби привести до ладу документи, мешканці не повинні. Говорити про те, що ми там повинні щось газовій службі, вони права, в принципі, не мають, оснований під цим теж немає. Что касается того, что они должны пройти по всем квартирам и только после этого включить поставку газа. Опять-таки, есть технологии предусмотренные, есть инструкции, и это совершенно не является обязательной нормой. Есть приборчик, который устанавливает наличие утечки, даже не заходя в квартиру. Відтак, адвокат радить людям усім разом звертатися до міністерства, яке надавало ліцензію газопостачальнику, скаржитися правоохоронцям та писати до прокуратури, а в подальшому міняти газову компанію. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 93 – саме стільки нових випадків коронавірусу зафіксували на Дніпропетровщині за минулу добу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Серед лідерів поширення корони – Кривий Ріг, Марганець, Дніпро, Покров, Нікополь та Кам'янське. Підскочив добовий приріст COVID-19 в Україні. За добу подолали корону вдвічі менше українців, ніж заразилися. В країні діагностували майже 1500 нових заражень. Найбільше інфікованих у Донецькій, Одеській, Дніпропетровській, Харківській областях та столиці. А от одужали більш ніж 700 українців, з них 24 – мешканці нашого регіону.
МОЗ вигадало, як пришвидшити вакцинацію. Зокрема, встановило щоденні норми для кількості зроблених щеплень і зобов'язало продовжити графік роботи вакцинальних центрів. Так розпорядився очільник МОЗ Віктор Ляшко. Відтак, встановлені мінімальні показники з імунізації на добу. Для пункту щеплення та центру вакцинації 50 людей і більше, а для однієї мобільної бригади 100 з плюсом. Про кількість зроблених щеплень потрібно звітувати в МОЗ. Крім того, сімейних лікарів зобов'язали телефонувати своїм пацієнтам і розповісти їм про графік роботи і місця розташування пунктів щеплення та центрів імунізації. Наразі на Дніпропетровщині вже зробили майже 660 тисяч щеплень від коронавірусу. Двома дозами вакцинувалися більш ніж 237 тисяч людей. Наші громадяни абсолютно всі за бажанням, хто отримав два щеплення, можуть отримати міжнародне свідоцтво з вакцинації. Тобто ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, якщо у вас немає декларації, ви звертаєтесь у найближчу амбулаторію чи центр первинної допомоги, і вам за вимогою нададуть як уже це свідоцтво відповідно до тих щеплень, які ви отримали будь-якою вакциною. Коноплі на 11,5 мільйонів гривень. У селі Третьяківка Синельниківського району правоохоронці виявили плантацію канабісу у більш ніж гектар. На ній росло майже 2 тисячі кущів. Заборонена культура ретельно оживилась через систему крапельного поливу. Під час обшуку знайшли 25 кілограмів вже подрібненого та висушеного дурману та 15 кіло шишка, також зброю та набої до неї. Наразі затриманий 29-річний чоловік. Правоохоронці встановлюють і інших горе-фермерів, причетних до наркобізнесу. Одна людина загинула, четверо травмовані. На Полтавському шосе ввечері 17 серпня зіткнулися чотири вантажівки. Автомобіль ДАФ виїхав за зустрічну смугу, де зіткнувся з мерседесом. Майже за мить учасниками аварії стали ще дві фури. Коли приїхали рятувальники, кабіна ДАФу горіла, але водій вчасно покинув палаюче авто. 28-річний шофер мерседесу загинув на місці. Підрозділами ГУ ДСНС було деблоковано тіло одного з загиблих водіїв. Та на місці було проведено гасіння пожежі, яка виникла в одному з вантажних автомобілів. Також проведено розмив паливно-мастильних матеріалів, які розтіклися внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Постраждалих водіїв вантажівок ушпиталили до 6-ї міської лікарні. Пасажира мерседесу в тяжкому стані доправили до реанімації лікарні імені Мечникова. Сьогодні на ранок стан пацієнта з позитивною динамікою. Після огляду лікаря-нейрохірурга пацієнт переведений до нейрохірургічного відділення. Слідчі поліції проводять експертизу, в тому числі технічного стану вантажівок. Наразі відкрито кримінальне провадження про порушення правил безпеки дорожнього руху. Дитячий майданчик у стилі одноразового посуду, новенькі тротуари з прорезинними бордюрами та пагорби краплі. У Дніпрі продовжують реконструкцію парку Писаржевського. Нині робота кипить у меморіальній його частині поблизу могили видатного вченого хіміка. Працюють на 2 гектарах території, якими вони будуть, наша Галина Ізмайлова розкаже. Нові електромережі та водопровід для автоматизованого поливу. Бетонна основа під алеєю, щоб не руйнувалися ґрунтовими водами. Та понад 1500 квадратних метрів плитки. У меморіальній частині парку Писаржевського усе це вже обладнали. Далі будуть укладати рулонний газон, висаджувати липи та клени. А ще створять пагорби. 2 великі і кілька менших. Будуть появлятися такі виступаючі курганчики, які будуть створювати об'ємність. Не просто як футбольне поле рівне. Тіньова зона, тут можна люди відпочивати, якби полежати на травці, пройтись, прогулятися. Буде тут і зона для найменших відпочивальників з оригінальними гойдалками та гірками, і дитячим кафе. У нас була така поставлена завдання, щоб дітей навчити використовувати вторинні матеріали, сформувати відношення дітей до того, як ці вторинні матеріали можна утилізувати, як з ними поводитись. Тому цей дитячий майданчик буде сформований
із так званого одноразового посуду. Ірина Темлі живе неподалік парку Писаржевського, тож, каже, із донькою гуляє у ньому щодня. Зізнається, після реконструкції його центральної частини із задоволенням тут проводить багато часу. Із нетерпінням чекає на завершення ремонту і інших територій улюбленого місця – дозвілля. Площадки, я думаю, це добре, що стоїть площадки, тому що діток багато тут гуляють. Ну і буде добре. Розвивають город добре. Нормально, отлично все, так, нравиться мені. Далі планують реконструювати цю частину парку, де ростуть сосни. Тут встановлять 3 дитячі майданчики та додатковий спортивний майданчик. Загалом це буде спортивна зона парку. Завершити усі роботи планують вже у 2022 році. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». У Слобожанському підрядники вже перейшли до внутрішніх робіт у новозведеному басейні. Штукатурні роботи вже позаду, змонтована система кондиціонування та вентиляції. На першому поверсі облицьовують плиткою підлогу та стіни, а ще встановлюють сантехніку та монтують підвісну стелю. Другий поверх буде повністю з теплою підлогою, а на третьому поверсі розташуються глядацькі трибуни на 100 місць. Дорослий 25-метровий та дитячий 10-метровий басейни матимуть новітню систему очистки. Крім того, будівельники вже працюють над фасадом. Басейн стане частиною новозбудованого спорткомплексу і матиме такий же помаранчево-сірий дизайн. На малий басейн зроблено обладнання по очистці і дезінфекції води. Проведений малий басейн гідроізоляційної роботи. Практично встановлені всі, крім вітражей, окна, который сейчас так же само зашивается. Все технологическое оборудование малого бассейна и 50% большого бассейна тоже уже раскреплено и сделано. На данный момент у нас уже стоит черга для занять бассейн с мешканцев Слобожанского. С места приезжали. Бассейн – это как для спорта, так и для физкультурно-здоровых занятий. Плануємо зробити програму навчання школярів плаванню. Буде невелика кількість трибун, роздягальні, душові, тренажерний зал, зал сухого плавання. Все, що потрібно для занять спортом. Роботи у розпалі. У Кам'янському триває масштабна реконструкція колегіуму номер 16 та гімназії номер 11. Очільник міста Андрій Білоусов разом з кураторами програми розвитку ООН проінспектували роботи на об'єктах. Коли завершать реконструкцію, знають наші журналісти. На 70% виконано. В одній з будівель гімназії номер 11, де після ремонту буде початкова школа, роботи в розпалі. Там проклали інженерні мережі та замінили вікна. Після введення в експлуатацію в цьому корпусі гімназії зможуть навчатися майже 400 дітлахів. Ми виконуємо наружні роботи комунікації, електрокабеля прокладуємо, вертикальне планування території. Внутрі приміщень виконуємо теплі поли, заливаємо поли, вентиляцію робимо. Триває реконструкція в колегіумі номер 16. У навчальному закладі вже відремонтували покрівлю, термомодернізували фасади, замінили старі вікна на енергоощадні. Наразі тривають внутрішні оздоблювальні роботи у триповерховому корпусі. Готуються зводити й нову споруду. Там розташують харчоблок та актову залу. Директорка колегіуму Віта Бух каже, будівля не бачила капремонту понад півстоліття. Для нас це є дуже важливим, тому що за рахунок цього збільшується площа для навчальних кабінетів. Сьогодні в нашому закладі навчаються 954 учні. Тобто тих приміщень, які в нас були, їх було за проектною потужністю недостатньо. У нас всі додаткові приміщення були пристосовані під освітні класи. Наприклад, у нас не було вчительської кімнати, не було ресурсної кімнати, не було музейної кімнати. Реконструкція колегіуму номер 16 та гімназії номер 11 переважно за рахунок грантової програми Європейського інвестиційного банку. Він фінансує 80% робіт, решта – з міського бюджету. Загальне фінансування – 187 мільйонів. На теперішній час виконані роботи на 58 мільйонів. Вони всі профінансовані. Учора була прийнята постанова Кабінету міністрів ще на 72,4 мільйона. І співфінансування буде з нашого бюджету 15 мільйонів. Хід робіт в навчальних закладах перевірили міський голова Кам'янського Андрій Білоус та представник програми розвитку ООН. Дійсно, два об'єкти, дві школи, і це дійсно прогрес. Я був тут 4 місяці тому, і дійсно
були сумніви, що можна продемонструвати такий великий хід робіт і дійсно такий прорив. Завершити роботи на двох об'єктах планують вже до кінця 2021-го. Кам'янське вже готує нові проєкти для участі у грантових програмах. Реконструкція колишньої будівлі водолікарні, з якою ми хочемо створити центр розвитку дитини. Також ми подаємо декілька міських доріг та будівлю ліцею номер 1, колишню 36-ту школу. Ми сподіваємося, що ці об'єкти ми зможемо достойно представити на конкурс, та вони зможуть також отримати перемогу, ми зможемо отримати фінансування у наступному році по їх реконструкції. Представники ПРООН відзначають, з усіх об'єктів, які вони перевірили на Дніпропетровщині, об'єкти Кам'янського виграшно відрізняються. Тут командна робота та високі результати. Марія Трибишенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Каменюками по автохамам у Дніпрі вигадали незвичний спосіб боротьби з недобросовісними паркувальниками. Вздовж газонів поблизу центрального мосту виклали один за одним величезне каміння. Автор ідеї – головний художник Дніпра Сергій Білий. Він каже, зелена зона вздовж набережної перетворилася на пристанище горе-водіїв, хоча буквально у кількох метрах, і платні паркомісця, і безкоштовні. Сергій Білий переконаний, цими глибами вбили одночасно двох зайців. Вони і захист від порушників, і природний елемент дизайну. Камінчики важать від 100 до 400 кілограмів. Видимо, на штрафи людям плевать, а от преодолеть камні вони не зможуть. Тому з'явились камні, які вже не дозволять їм оттаптувати газон. Тепер залишився газон привести в порядок, убрати, насипати землю, посадити траву або щось таке. Интересно, и все, у нас будет прекрасный газон, который будет некий ландшафтный дизайн. Стрічка про Олеся Гончара, диктант «Просто неба», шоу театру «На льоду», «Кристал», соціальні танці, фестиваль «Спейсвінг» – це лише деякі з яскравих проєктів, які здобули гранти від культурної столиці цьогоріч. Проте на цьому, говорять у фонді, зупинятися не збираються і нині оголосили новий конкурс грантів. Як переконати в необхідності вашого культурного проєкту? Художню раду у студії «Відкритого» розпитаємо Євгена Хорошилова, начальника управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпро. Дніпровської міськради. Євгене, вітаю вас. Доброго дня. От давайте, мабуть, спочатку зробимо фідбек і згадаємо, які вже проєкти реалізувалися завдяки грантам від культурної столиці. Запровадивши цю програму, ми реалізовуємо саме те, що пропонують дніпряни, саме те, що їх цікавить, їх турбує, саме те, що вони хочуть, щоб було реалізовано в нашому місті. Вже пройшло 10 таких етапів, тобто шостий рік ми працюємо, понад 500 ініціатив, понад 500, із них підтримано 206. Це і виступ камерного оркестру «Пори року», це інклюзивні фестивалі, благодійні фестивалі і майстер-класи для дітей з обмеженими можливостями, і автокінефестиваль під відкритим небом. Багато, просто безліч ініціатив. Це поштовх, це активність, це навіть туристи, це розвиток, це крокування до культурної столиці. А що необхідно для того, щоб подати заявку на грант, якщо ми говоримо про новий етап конкурсу грантів від культурної столиці? Є три можливості це зробити або в електронному вигляді на електронну пошту ks.konkurs2021@gmail.com або в паперовому вигляді занести до кабінету 506 на проспекті Дмитра Яворницького, 75А, це управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, або зв'язатися з нами в соціальних мережах програми «Культурна столиця» або департаменту гуманітарної політики. Скажіть, будь ласка, чи є якісь обов'язкові критерії, без яких проєкт не буде зарахованим до участі? Так, це пріоритетні завдання, які визначені, на виконання яких повинні спрямовуватись проєкти, які пропонуються для реалізації. Ну,
пріоритетні завдання такі: забезпечення надання доступу до культурного продукту Дніпра, враховуючи виклики сьогодення, підтримка представників креативних індустрій міста, пошук нових підходів та форм створення культурного продукту, враховуючи виклики сьогодення. Тобто, от кожний запропонований проєкт повинен відповідати цим вимогам. Заявки можна подавати у будь-який спосіб, який я навів раніше, до 3 вересня 2021 року. 3 вересня 2021 року. Обов'язково звертаю увагу, що кожен проєкт, який буде допущено до наступних етапів проведення конкурсу, отримує свій унікальний реєстраційний номер. Хочу звернути увагу всім майбутнім конкурсантам, всім тим, хто зацікавиться і буде подавати свої пропозиції, щоб обов'язково зачекалися та отримали цей вхідний номер, бо якщо немає такого номеру, то проєкт не допущено. Він не поданий до участі у конкурсі. Фактично для кожного, хто опікується будь-яким питанням, дотичним до культури, є можливість взяти участь в цьому конкурсі. Ну що ж, дякую, що сьогодні завітали до нас у студію і розповіли про новий етап грантового конкурсу від культурної столиці. Я нагадую, що сьогодні в студії відкрито був Євген Хорошилов, начальник управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Говорили про те, що в Дніпрі оголосили черговий конкурс грантів від фонду «Культурна столиця», а також як в ньому можна взяти участь. Напередодні Дня прапора один з найбільших синьо-жовтих символів України замінили на новий. Оновили дніпровський стяг, що майорить на флагштоці біля історичного музею. Його літня вага 25 кілограмів, а розміри незмінні. Комунальники кажуть, цього разу пощастило з погодою, вітру не було, тож заміна пройшла швидко. До цього прапор міняли вже 70 разів. Процедура обов'язкова, кажуть у міськраді, і проходить в середньому раз на 2 місяці, бо стяг вигорає на сонці та пошкоджується опадами. Здебільшого використані прапори забирають волонтери та перешивають на менші для бійців на передову. У нас є літні прапори і є зимові прапори. Літні прапори, вони зшиті з більш такої легкої тканини, мають меншу вагу. Зимові прапори, вони мають трошки більшу вагу, там інша тканина. Чекаємо на дощі і посилення сили вітру, тому заздалегідь трошки вирішили раніше зробити цю процедуру, для того, щоб потім буде це зробити складніше. Якщо інший вітер, а не той, який потрібен, то є вірогідність того, що прапор може зависнути на деревах. Флешмоб, зіркові гості та нові рекорди. До 30-річчя Незалежності Дніпропетровщина підготувала низку цікавих заходів. Старт вже 21 серпня. На аеродромі Кам'янка відбудеться авіашоу та фест «Дніпро Open Sky» на висоті 3000 метрів. Парашутисти станцюють гопака, у фіналі зазіхнуть на новий рекорд України, одночасно запустять у небо 500 моделей ракет. 24 серпня у Дніпрі біля театру Шевченка лунатиме музика «Просто неба», в програмі хіти у виконанні учасників «Голос України» та «Х-фактору». У Дніпрі та області до річниці Незалежності підготували чимало активностей, ярмарки, флешмоби та концерти. Більш детально про програму святкування читайте на нашому сайті opentv.media. Заходи будуть проходити по всій території Дніпропетровської області. О 10-й годині одночасно на всіх територіях розпочнуться офіційні церемонії. А далі кожна громада вже буде йти за своїм сценарним планом, і у кожному селищі будуть проходити яскраві виступи, спілкування з громадами і святкові вітання. Мовна революція на українському ринку іграшок. За 30 років незалежності в Україні майже перестали купувати російськомовні забавки. А ще 8 років тому все було навпаки, кажуть іграшкові експерти. Як і чому іграшки заговорили українською, знає наша Галина Ізмайлова. Привіт! Я робот Квінсі. Я навчу тебе малювати. Привіт!
Я робот Квінсі. Я навчу тебе малювати. Це мій голос. Щоб робот Квінсі вчив дітей малювати, Тетяна Давидова разом з командою півроку готувала тексти. А потім 2 тижні озвучувала кожну вказівку іграшки. Аж захрипла. Щоб закінчити крила, намалюй знизу ще 2 маленьких дуги. Вона пише вірші, пісеньки, а потім їх начитує. Україномовні забавки ось уже 10 років говорять її голосом. Тетяна – маркетологиня компанії-дистриб'ютора іграшок. Каже, вперше озвучити іграшку українською вони спробували у 2011 році. Коли ця іграшка надійшла у продаж, ковчег Ноя став справжнім бестселером. І ми зрозуміли, що необхідно братися за цю справу більш серйозно і давати українському ринку нарешті іграшки українською мовою. Який хоробрий, високий і добрий! Домініку 1 рік. Українську чує від бабусі та дідуся, каже його мама. А ще від іграшок. Зараз у нього такий період, коли він дуже активно вчиться розмовляти, тому ми з чоловіком надаємо перевагу україномовним іграшкам та книжкам, тому що це такий, нам здається, що це дуже важливий етап в його розвитку, він має 4 рідні мови. Нині з україномовними іграшками не лише перші слова, а й точні науки опановувати можна. Міністерство освіти України затвердило конструктор-знаток для використання на уроках у 8-10 класах українською мовою адаптована інструкція, і дитина якби грає і не в стресі від вивчення фізики, а все це через задоволення. 70% покупців в Україні купують саме україномовні забавки. Такі дані одного з найбільших вітчизняних дистриб'юторів іграшок. Більшість наших покупців позитивно реагує на вибір іменно україномовних іграшок, бо це, скажімо так, патріотично, все більше і більше людей надає перевагу їм саме українським іграшкам, які перекладені на українську мову. Методисти, редактори, дитячі психологи, диктори та актори. Іграшки говорять українською завдяки командній роботі професіоналів. Десятки тисяч на рік звіряток, каталог, мультицентрів та абеток розважають та вчать маленьких українців говорити рідною мовою. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам затишного вечора і не боятися говорити українською, а ще принаджувати до цього інших. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.